бажання місцевої церкви, а також гості, які прийшли в цей вечірній час. В домі молитви ми вас всіх вітаємо словами нашого гостя. Мир вам! І закликаємо всіх до молитви. Благословений наш Господь, ім'я Твоє велике і славне, Тобі ми поклоняємося. У цей вечірній час, вдруге, приходячи на це місце зібрання спільності народу Твого, церкви, Господь, ми дякуємо, що Ти є наш Господь, і ми це усвідомлюємо, відчуваємо, Господи. Ми дякуємо, що Ти вибрав нас, назвав нас своїми дітьми, Господь, і ми чекаємо того нового неба і нової землі, ми чекаємо тої нової обіцянки, Господи, яку Ти пообіцяв, що свого часу Ти забереш нас, щоб ми були де Ти, а поки ми на землі, Господь, ми хочемо славити Твоє святе ім'я, ми хочемо поклонятися і дякуємо Тобі за ці часи зібрання. Боже наш, поблагослови в цей час кожного, хто прийшов на це місце, щоб ми могли, Господь, зміцнитися силою Духа Святого. Поблагослови братські уста, які скажуть Слово Твоє святе до наших сердець і допоможи нам зрозуміти те Слово і виконати його в нашому житті. Поблагослови співхору, який буде співати для слави імені Твого. Нехай ім'я Твоє буде звеличене і прославлене. Молю Тебе за тих людей, які сьогодні в цей вечірній час відсутні. Через хворобу, Господи, я прошу Тебе, поблагослови всіх хворих, які кличуть до Тебе, які мають бажання бути в спільності, але вони не мають цієї можливості. Господь, я прошу Тебе за тих, хто сьогодні по байдужості серця відсутній. Господи, торкайся кожного серця. Нехай ім'я Твоє буде звеличене величене і прославлене. Нехай ім'я Твоє сьогодні і повіки ще звеличується. Ми поклоняємось Тобі, ми дякуємо Тобі за цю можливість. Тобі слава, наш Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Загальну пісню, якою ми будемо поклонятися нашому Господеві, це є номер 68. Ось настав молитви час. Oh.
хор прославить Господа піснею, а діти, які мають заняття, будь ласка, ви вільні піти на свої заняття. Сідайте, будь ласка, а зараз брат Олександр Бичук скаже проповідь Слова Боже і закличе нас до молитви. Слава Ісусу Христу! Бог явив до нас милість, і ми вдруге прийшли в дім Його, щоб послухати, що Він хоче сказати до нас. Правда, не в такій кількості, як нас було рано. Хто заболів, хто добре поїв, і вже... Рішив не йти. Ну, добре. Я хочу запитати вас, ми сьогодні, хто були зранку на ранішньому служінні, пам'ятаємо, про що говорив Іван Павлович? Пам'ятаємо. Христового Євангелія, правильно. А Василь Миколаївич про що говорив? Правильно. До людини, яка дивиться в зеркало, потім відходить, ненадійна, а нам потрібно бути, дивитися в Слово Боже і бути подібними до Христа. Добре. Бажання мого серця читати Євангелія Матвія, це Нагорна проповідь Ісуса Христа, 5 розділ, 13 вірш і по 16 включно. Ви – сіль землі. Коли сіль із вітріє, то чим насолити її? Не продається вона вже ні на що, хіба на двір була висипана та потоптана людьми. Ви – світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отож, отак нехай світло ваше світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Слова Ісуса Христа. Ісус Христос перед тим сказав заповіді блаженства, і потім тут є заголовок, він каже, завдання для апостолів. Ми з вами послідовники Ісуса Христа, це завдання відноситься і до нас. Ви – сіль землі. Перших три слова. Сіль, ми кожен знаємо, Христос наводив приклади з тих речей, які люди кожен день зустрічалися з ними, з побутових речей. І ми всі знаємо, що таке сіль і для чого вона потрібна. Кожен день ми з нею стикаємося, кожен день
хазяйки знають, як треба, скільки треба. Сіль запобігає псуванню продуктів, правильно? Маю гіркий такий досвід. Один раз положив м'ясо, так і воно полежало несольоне. Ну, прийшлося викинути, а якби посолив, воно би потрималося трошки довше. Сіль використовують в медицині. Не, як є вислів, не сипати сіль на рану, того, що пече, але в малих пропорціях використовують і в медицині. І Ісус говорить, що ви – сіль землі. Він говорить до апостолів, говорить сьогодні до мене, ти – сіль землі, і ви – сіль землі. І далі ми читаємо, що коли сіль ізвітріє, вона втрачає свій смак, втрачає свої якості, і що роблять зі сіллю? Вона навіть не придатна для того, щоб її висипати на удобрення в поле. Вона навіть і туди не придатна, читаємо в другому Євангелії, вона тільки висипати її, щоб люди по ній походили. Далі Ісус говорить, ви світло для світу. Тож знаємо, що таке світло, ним користуємося. Колись ще, як Ісус жив, не було електроенергії, такої, як в нас зараз є. Прийшли, включатель включили, є в кімнаті світло. Були свічки, були каганці. І я пам'ятаю, в нас, колись ми ще жили в Радянському Союзі, часто відключали світло. Були свічки, але були і лампи. Були керосинові лампи, хто пам'ятає їх. Була лампа, наповнена керосином, всередині був гніт, зверху стояла колба стекляна, і коли її запалювали, вкручували до гнота, воно горіло файно. Коли його прикручували, воно горіло єлі-єлі. А якщо воно догоряло, його ніхто не вкрутив, щоб воно горіло яскравіше, що воно робило? Тухло і создавало такий копоть, дим создавав. А Ісус Христос говорить, що ви світло для світу. Що я і ви теж світло для світу. І як сьогодні світимо ми? Чи світимо так, що люди бояться того світла? Якщо кажете, так світиш, то лучше ми не будемо з вами спільного нічого мати. Чи ми світимо так, як вчить нас Слово Боже? В чому ми можемо показувати своє світло, свою сіль? Говорить Ісус, що люди пізнають вас по тому, що ви мої учні коли? Як будете мати любов один між одним. Правильно? Сьогодні дуже багато в наш час людей, які приходять в зібрання і приходить, сідає, приходить другий брат, сідає на ту саму лавку, а той брат стає і сідає далі. Каже, я з тобою не хочу сидіти на одній лавці. Це яка в нас любов? Яке наше світло? В першу чергу моє. Я не буду довго говорити, є брат, гість, ми йому дамо більше часу. Але на закінчення я скажу, що коли говорить Ісус, що світло ваше нехай світить так, щоб люди бачили ваші добрі діла і прославляли кого? Отця вашого Небесного. Щоб ми були тим світлом, яке люди могли бачити, мати любов друг між другом. Віддавати ту любов тим, хто навіть від других, від них не чекати тої любові, самі віддавати свою любов, тоді люди будуть бачити наші добрі діла і бути тією сіллю, щоб не бути висипаною на потоптання, як каже Ісус Христос. І про це будемо молитися. Амінь. Амінь. Дякую. Дорогий Господь, перед величю Твоєю в цей вечір ми склонили коліна, серця свої, Господи, і ми дякуємо Тобі за те, що Ти є такий добрий до нас,
що ти продовжуєш наше життя і даєш нам можливість збиратися на цьому місці, Господь, щоб славити ім'я Твоє, Господи. Дякуємо Тобі за всі благословення, які Ти посилаєш для нас, Господи, за жертву Твою Головську. Дякуємо, Господь, за те, що ми маємо в Тобі прощення і спасіння, надію на вічне життя, Господи. І зараз також прошу Тебе, Господь, прости мене, Господь, де я не був тим світлом, яким Ти говориш бути, Господь, де я не був тою сіллю, якою потрібно, Господи, я, можливо, коптив, а не святив, Господи, то Ти прости, Господи. І дай, Господи, сили жити далі, служачи Тобі і славлячи ім'я Твоє. Просимо Твоєї милості і благословення на це служіння, Господи, на кожного присутнього тут, Господи, на брата, який буде говорити слово, Господи, на хор, Господи, на кожного, хто буде служити тут і на всіх присутніх. Просимо, щоб Ти був разом з нами, Господь, щоб ім'я Твоє прославилося, а Тобі слава за все, вічний Бог. Амінь. Амінь. Вернулся я, пример одного сына, в наемники, мой любящий отец, и твоего имения половина, и жизнь моя, растраченная в конец. Я пас свиней и ел из их корыта, никто мне доброй пищи не давал, а у тебя рабы едят до сыта. Прими меня, отец, я так устал. Друзья мои ушли, я им не нужен, без денег и веселья в глазах. Я собственным грехом обезоружен, в моей душе сомнение, боль и страх. Прими меня, отец, иначе, куда отправлюсь я, куда пойду? Кому я нужен, кто по мне заплачет? Где хлеб насущный телу я найду? Поставь, отец, условия любые, не соглашаться с ними нет причин. Мне долго снился дом, места родные, и вот вернулся я, твой блудный сын. Аминь. Thank you.
небо краю, поміж трав посохлих вітер гірко завиває, сонце випалило степ, ні води краплини, по степую як іде в латані святині. Сонце випалило степ, ні води краплини, по степу юнак іде в латані святині. Доле ж моя доле, що мені діяти, як прийти до батька в дім, що йому сказати? Доле ж моя доле, розстелися степом, хто ж мене такого знов додому прийме? Лишив батька, лишив дім, лишив рідну неньку, проміняв на гірку воду матінку стареньку. Боже, що ж я наробив в ту лиху годину? І рознісся степом крик блудної дитини. Боже, що ж я наробив в ту лиху годину? І рознісся степом крик блудної дитини. Доле ж моя доле, що мені діяти, як прийти до батька в дім, що йому сказати? Доле ж моя доле, розстелися степом, хто ж мене такого знов додому прийме? Знав на чужині, прости батьку тяжкий гріх, ти своїй дитині. Серце кров'ю облилось у старого батька, сльози щастя на очах, я ж бо сина бачу. Серце кров'ю облилось у старого батька, сльози щастя на очах, я ж бо сина бачу. Сину, рідний сину, ти ж моя дитино, кращі шати одягни, скинь стару свитину. Сину, рідний сину, моя дитино, обійму міцніше я, забуду про вину. Сину, рідний сину, ти ж моя дитино, обійму міцніше я, забуду про вину. О, друже мій,
Не запізнись прийти до Бога, не запізнися заспівати до небес, не запізнись схилитися, коли тривога, не запізнись побачити Отця чудес, не запізнись пробачення просити в брата і вибачити, будь готовий завжди, не спізнись. Часом запізнення в хвилину – страшна втрата, прошу, стань на коліна і молись. Не запізнись добро комусь зробити, для тебе це дрібниця, а комусь усе життя. Не запізнись дитя молитися навчити, бо потім ні до чого те вчення. Не запізнись батькам сказати «Я люблю вас». Це не слова, для них це суть життя. Не запізнись подякувати за життя тому, хто спас нас. Не запізнись потрапити на небеса. О, друже мій, не запізнись прийти до Бога. І серце своє не спізнись відкрити перед Ним. Хай не здолають душу ні печаль, ані тривога. Не запізнись потрапити в святий Єрусалим. Амінь. Перші слова, які сказав Христос, вийшовши на місійну працю, сказав: «Виповнився час, Боже царство приблизилось, а далі покайтесь і віруйте в Євангеліє». Я собі так уявляю, от якби я йшов і побачив отого блудного сина, який іде з гаманцем грошей від батька, що б я йому сказав? Напевно, сказав би: «Синок, покайся, вертайся». А якби я його побачив вже обідраного, який шукає виходу в житті, не знає, що сталося і куди дівалось все, що б я тоді йому сказав? Напевно, так би. Сказав також: «Покайся, скоріше покайся». А якби я зустрів оцього старшого, який був послушний, виконував волю батька, але потім надувся, таке, вибачте слово, знатурився, і батько просить його: «Синок, зайди, зайди, радіти треба». А він не хоче, впирається. Що б йому міг би сказати? Те саме, покайся. І як часто ми десь подібні до когось із них буваємо. І тому в пісні ось 359 звучить такі слова: «Чого ждеш на широкім шляху? Не варто ждати, не варто, а варто іти, прислухатися до голосу Господнього і попросити в нього прощення». А він милуючий, люблячий, прощає і приймає. Давайте встанемо і заспіваємо цей прекрасний псалом. Чого ждеш на широкім шляху? І, можливо, хтось би хотів, може, хтось відчуває себе, як цей, знаєте, старший, надутий, то сьогодні Слово Боже закликає: не встидаємось, давайте схилимось перед ним і помолимось, покаємося, і Господь просто прийме і простить. Чого ждеш на широкім шляху? Служиш гріху, о, чому ти не хочеш прийняти дар безцінний Христа благодать? Спіши тепер до Христа Ісуса вперше. Бо в темряві загинеш ніщі.
Дайте, брати і сестри. Ви знаєте, добре, коли ми відчуваємо вільність в своєму серці, можемо спокійно спати, спокійно жити. І це блаженний час і блаженна хвилини. Ми сходимося для того, щоб підбадьорувати один одного, щоб молитись один за одного, щоб навчатись від Слова Божого. Сьогодні серед нас є гість, як ми вже і писали, і оголошували, і казали, із України, брат Олександр. Я думаю, що він поділиться своєю працею, де він працює, в якому напрямку, і потім Словом Божим і закличе нас до молитви. Так що просимо, Боже благословіння. Сестри і брати, мир вам! Це вітання стало особливо актуальним зараз для мене особисто. Раніше, мир вам, з миром приймаємо. Хто б міг подумати, що на нашу землю, мирну Україну, прийде такий час складний, і я не боюсь цього слова, час війни. Мене звати Олександр, і я із міста Кам'янець-Подільський, Хмельницької області. Тут є мої земляки. Вже впізнали один одного. І те служіння, яке Бог дозволяє нести, це служіння пастора церкви із 2005 року. Спочатку одної церкви, і зараз, 4 роки тому, Бог покликав нас з дружиною на організацію нової церкви міста Кам'янець-Подільський. Ми почали працювати з сім'ями, використовуючи деякі елементи спортивної програми. І багато людей, з якими ми познайомилися, це абсолютно нові сім'ї, не зв'язані ніякими навіть родинними стосунками з віруючими, які вже існують в місті Кам'янець-Подільський. Ми почали працювати з ними, і за ці 4 роки, дякуючи Богові, маємо біля 100 людей. Слава Господу за це. І церква розвивається, росте, і ми, будучи навіть тут, постійно на зв'язку, і вже за час нашого перебування декілька нових груп домашніх відкрилось для невіруючих сімей. Слава Господу за це. І те, що ми робимо в Україні з нашою командою, це також пов'язано в деякій мірі зі спортивним служінням. І також допомагаємо в загальному в Євразії, в організації нових церков. І, можливо, ми би і продовжували займатися тим, чим займалися раніше, якби не оця ситуація, яка сталася ще весною, зимою минулою в нашій країні. І з одного боку, можна було б взагалі не звертати уваги. Просто жити так, як ми живемо далі. І багато людей в Україні просто живуть так, як вони жили раніше. Трошки більше, звичайно, стогнуть, бо тому що долар зростає, зарплати залишаються ті самі, ціни на продукти зростають. Але просто живуть так, як жили раніше. І питання для нас виникало в слідуючому. Як Церква Христова, ми будемо і далі просто займатися тим, чим займалися раніше? Чи, можливо, ми будемо трошки думати про наших братів, які сьогодні потерпають від цього лиха, яке прийшло на їхню територію, на їхню землю? Звичайно, можна було багато дискутувати і спорити, чим ми і займалися, власне, раніше. Хто правий, хто винен, ті відстоюють свою думку, ті відстоюють свою думку, одні на одних пишуть, говорять.
Багато родичів в Росії, посварилися зі всіма. Але одного разу Бог почав говорити до мого серця особисто, до нас і облічати нас в тому, що ми займаємося, можливо, не зовсім тим, чим би мали займатися. Звичайно, ми любимо нашу країну і якось хочемо відстоювати. Але з іншого боку, ми думаємо, Господи, а можливо, і це ти допустив? Оцю ситуацію, яка сталася, можливо, це ти допустив, Господи. Тоді ми просто покаялися і сказали, Господи, ми не хочемо більше оцих нездорових дискусій. Ми просто хочемо направити наші зусилля сьогодні на допомогу тим, які потребують дійсно цієї допомоги. Остання статистика говорить, що біля 500 000, біля 500 тисяч біженців, які переїхали з Донбасу на територію інших областей України. Біля 100 тисяч виїхали в Росію, втікли. Церкви, які існують там, баптистські, вони практично спорожніли на 2/3. 2/3 людей переїхали, третя частинка залишилася. Залишилися ті, яким просто нікуди тікати, нікуди їхати. І, можливо, вже би хотіли, але пізно. І тому ці люди, які залишилися там, вони сьогодні пишуть, дзвонять і благають про допомогу, якщо є в них така можливість дзвонити, бо деякі вишки, які роздають мобільний зв'язок, вони зруйновані. Вони просто звертаються і кажуть, слухайте, допоможіть. І багато церков в Україні дуже сильно мобілізувалися останнім часом для того, щоб допомагати тим людям, які на Сході. Наша церква, вже нова, інші церкви об'єдналися, зібрали 5 тонн гуманітарної допомоги, це здебільшого продукти, трохи одежі, і відправили туди. У мене було таке велике бажання поїхати туди також, для того, щоб побачити все власними очима, як все відбувається. Ми повезли груз. Я знаю, багато церков везуть, допомагають, хто чим може, хто як може. Дехто фінанси жертвує, дехто купляють самі і везуть туди. Є наші церкви, які знаходяться дуже близько, біля лінії фронту, далі через декілька кілометрів вже ДНР, ЛНР. І ми привозимо туди, разом з братами сідаємо і думаємо, як правильно розподілити, кому дати, хто більше має потребу. І потім невеличкими партіями ці продукти наші брати туди церквам завозили в зону конфлікту. Жигулями. Тому що іномарки просто або забирають, або обстрілюють. Жигулі не так жалко. Пам'ятаєте Жигулі, да? Не так жалко. І один такий випадок пастор розказував, з яким ми співпрацюємо, місто Дружківка, Донецька область. Він каже, коли ми повезли вашу допомогу нашим братам туди, п'ятиповерхівка, не знаю, як українською, ліснична площадка, і декілька квартир. І коли вони подзвонили в цю квартиру, де живуть наші віруючі, відкрилися двері, і відкриваються інші двері з інших квартир. Виходять люди, кажуть, ми бачимо, ви продукти привезли. Послухайте, вони просто впали на коліна. І кажуть, дайте нам хоч що-небудь, ми 3 дні вже нічого не їли. 3 дні вже абсолютно нічого не їли. І коли дали їм пакет з продуктами, вони руки почали цілувати нашим братам. Ми зустрілися в місті Дружківка з одним чоловіком. Сиве волосся повністю, чоловік з вигляду молодий. І коли ми спілкувалися, він каже, бачите моє сиве волосся? Місяць назад воно було абсолютно іншого кольору. Що ж сталося? Він каже, стояв на одній стороні вулиці, на іншій стороні вулиці зупинка. Снаряд попадає в зупинку, купа людей, які стояли, розриває всіх. І він говорить, що ми ще допомагали збирати ці всі частини тіл людських. І каже, після цього я з цим засипаю, я з цим просипаюся. Я не можу більше ні про що думати інше. Дітки маленькі бігають, ці переселенці, і кажуть, слухай, не встигли навіть речі забрати свої. І не встигли улюблені іграшки забрати, тому що тікали від бомбардувань, дуже швидко потрібно було втікти. Одна сім'я, ми спілкувалися, цілий тиждень просиділи в підвалі. І вночі виходили в город свій, брали помідори, більше там нічого в них не було. І цілий тиждень харчувалися цими помідорами, поки була така можливість, і втікли звідти. Друзі, таких історій можна розказувати багато і багато. І я хочу сказати, що дійсно є потреба. Ми не говоримо сьогодні
чи праві ці люди, чи не праві, хто правий. Наші сестри і брати по вірі, вони сьогодні в нужді. Ми разом з пастором місцевої церкви і комітетом церковним сиділи, молилися разом і думали, яким чином ми можемо, навіть використовуючи оцю допомогу, благовістити людям про Господа. Ви знаєте, що я помітив? Люди наскільки відкриті, особливо ті переселенці, які приїхали, більшість з них дуже відкриті для Євангелії. Раніше, перед цим такий був час в Україні, що коли ми брали брошурку чи Євангелію дати людині, людина каже, о ні, не треба, дякую, або просто брала, викидала в смітник зразу, то на сьогоднішній день ситуація змінилася, люди відкриті самі просять, слухайте, дайте нам щось почитати, помоліться, будь ласка, разом з нами. У вас є Євангеліє, дайте нам Євангелію, ми хочемо читати. І я знаю, і наші брати свідчили дуже багато випадків, що за цей час люди, знаходячись у цих переживаннях і труднощах, вони звертаються до Господа. І ми дякуємо Господу за це. З одного боку проблеми, війна, а з іншого боку ми бачимо, це можливість також, можливість духовного оновлення, можливість навернення до Господа багатьох людей, які абсолютно не зробили би це в інший, скажімо, в мирний час. До чого я хочу закликати вас, сестри і брати? В першу чергу молитися. Я знаю, ви робите це, продовжувати молитися. Хтось сказав, та скільки можна вже молитися за ту Україну? Будемо молитися стільки, скільки потрібно, скільки нас. Будемо молитися доки за мир, поки він не настане. Ми будемо молитися. Дуже об'єдналися церкви, і я пам'ятаю, ще весною просто на площах збиралися. Різні церкви ставали на коліна, дощ, не дощ, ставали на коліна і молилися до Господа. Не знаю, чи зараз є ця практика, воно якось з часом втрачається, але я знаю, що церкви моляться. Вас закликаю, моліться, будь ласка. І не тільки за мир. Да, ми молимося за мир. А за те, що Бог дав мудрості церкві сьогодні, використовуючи цей час благовістити. Благовістити, і щоб багато людей навернулись до Господа. Це перше. Друге, якщо є можливість допомоги, є знайомі церкви, є родичі, якщо ви знаєте конкретно, оці люди, вони потребують, допоможіть, чим можете. Навіть звідси, допоможіть, чим можете. Сьогодні люди, це дійсно, вони в нужді і потребують допомоги. І третій момент. Я маю з собою такі календарі. І ми зараз багато церков, і ми в тому числі переключилися на служіння цим людям, біженцям. Багато з них в нашому місці проживають, але більше в тих областях, де ближче до зони конфлікту. Це молитовний календар на 2015 рік. Я знаю, багато користуються і навіть купляють для того, щоб було на стіні вдома такий календар. Ми зробили їх спеціально для того, щоб люди могли молитися. Там є фотографії, 12 місяців, 12 фотографій послідовно зі всіх тих подій, починаючи ще з Майдану, які сталися в Україні за цей час, за минулий рік. І, крім того, пише місце з Біблії, яке дає надію, і короткий опис тої події, яка зображена на цій фотографії. Друзі, календар безкоштовно, це невеличкий подарунок для вас, але я би дуже просив, здається, в ці двері, на вулиці, там буде стояти столик. Будуть стояти ці календарі. Візьміть, будь ласка, щоб молитися. Але якщо у вас є бажання пожертвувати на це служіння, знайте, що ці кошти, вони підуть дійсно на допомогу цим людям. Хай Господь вас цьому благословить. Ваші щирі серця. Хай Бог рясно благословить. Дякую. Коли Господь творив Всесвіт, Він створив все прекрасним. Чи не так? Амінь. Він створив все прекрасним. Рослинний світ, тваринний світ. І коли було створено, Господь каже, оце прекрасно. Але коли була створена людина, пам'ятаєте, що як було сказано? Це вельми прекрасно. Вісьма прекрасно. Друзі, якщо дивитися очима на людину, на зовнішнє, да, яка частина тіла в Божих очах виглядає самою прекрасною, як ви думаєте? Ну, я кажу зовні, серце – це внутрішнє. Да, серце, Бог не дивиться на обличчя, пам'ятаєте? Але дивиться на серце. Але якщо дивитися зовні, яка частина тіла
подобається Богові. І про це Бог каже, що це є дуже прекрасно. Обличчя? Очі? Ви будете здивовані. Да. Зараз ми прочитаємо. Книга пророка Ісаїї, 52 розділ, 7 вірш. Книга пророка Ісаїї, 52 розділ, 7 вірш. Я коли читав це, так ніби і читав раніше, але останнім часом якось по-особливому звернув увагу, і Господь проговорив до мене особисто. 52 розділ пророка Ісаїї, 7 вірш. Які гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, що добро провіщає, що спасіння звіщає, що говорить Сіонові, царює твій Бог. То що все-таки? Чим захоплюється Бог? Дивіться, це слова, хоча і пророк Ісаїя написав, але сказав їх Господь. Коли ми в контексті читаємо, це Божі слова. І Господь каже, що які гарні на горах ноги благовісника. Пророк Наум якби повторює те, що, про що говорив пророк Ісаїя, і в першому розділі 15 віршом говорить так, книга пророка Наума 1.15. Ось на горах ноги благовісника, що звіщає про мир. Святкуй, Юдо, свята свої, виконуй присяги свої, бо більше не буде нікчемний ходити по тобі, він витятий весь. І що цікаво, в Новому Заповіті знову повторюється це місце Списання, і повторює його вже святий апостол Павло в посланні до римлян в 10 розділі. Давайте відкриємо 10 розділ, з 14 вірша будемо читати. Але як покличуть того, в кого не ввірували? А як увірують в того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Цікава річ, ви знаєте, що я раніше не звертав уваги на це. Господь особливу нашу увагу звертає на ноги, але не просто людські ноги, а ноги кого? Благовісника. Для чого Бог створив ноги нам? Щоб ми могли ходити ними, правильно? Є багато людей, неповносправних, як ми говоримо, які не можуть ходити. Хотіли би це робити, але не можуть. Віддали би останні гроші. Але не дано Господом в їхньому житті робити це. Друзі, ми щасливі, що маємо ноги, що можемо ходити власними ногами. Знаєте, тут в Америці я помітив, що люди мало ходять, більше їздять машинами. Таке життя. В Україні трошки більше ходять. І зараз такий світ, що ми мусимо пересуватися, використовуючи транспортні засоби. Це пришвидшує все в нашому житті. І це непогано. Але та ідея, яка закладена тут, друзі, не просто ходити, аби ходити. Ідея в тому, що це ноги кого? Благовісника. І ключовий момент, що це є благовісник, людина, яка благовістить. І Бог звертає нашу увагу саме на цю людину, на благовісника, захоплюючись ним, благовісником. Друзі, коли я йду, чи їду на велосипеді, чи їду автомобілем, чи лечу літаком, чи пливу кораблем з ціллю благовістя, я знаю, Господь просто захоплюється цим. Це ми бачимо з Святого Писання. Хто такий благовісник? Людина, яка благовістить. Блага вістка або добра новина. Це вістка від самого Господа. Це Євангеліє нашого Господа Ісуса Христа. І ми готуємося до Різдва, і вже говоримо про Різдво. І одного разу ангел на Вифлеємських полях. Я благовіщу вам. Він приніс велику радісну звістку в цей світ, яку почули прості пастухи на Вифлеємських полях. Я благовіщу вам радість велику. Сьогодні ми чули, брат нагадував, Ісус Христос, коли вийшов на служіння, Він проповідував Євангелію Царства, Він благовістив. І Його завдання на землі було донести цю Євангелію людям. І те, чим Він займався благовістям.
Іван Хреститель перед ним також займався благовістям. Друзі, коли учні Ісуса Христа ходили поруч з ним, вони також вчилися від Ісуса Христа займатися благовістям. Благовістя – це Євангелія Царства Божого. Бо що казав Ісус Христос? Покайтеся, бо приблизилось до вас що? Царство Небесне чи Царство Боже. Покайтесь, бо приблизилось до вас Царство Боже. Друзі, і Бог хоче, і серце Його лежить до того, щоб ми, як Його послідовники, могли благовістити, продовжувати Його справу, справу Його учнів. Ми, як учні учнів в багатьох поколіннях, як Церква Христова, покликані продовжувати Його справу, благовістя на цій землі. Друзі, велике доручення, читаємо Матвія 28 розділ, 19 і 20 вірші. Отож, ідіть, навчіть або зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, каже Ісус Христос. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Ми добре знаємо ці слова. Ми кажемо, це велике доручення Ісуса Христа. Друзі, ці слова Христос сказав перед своїм вознесінням. Це були Його останні слова. Ви знаєте, як відносяться до останніх слів навіть людей? І навіть коли не дуже хочеться, каже, слухайте, це треба виконати. Це була остання воля, останні слова цього чоловіка, який відійшов у вічність, намагається виконати. З поваги. Друзі, наш Ісус Христос перед Вознесінням сказав ці слова. Вони мають особливу вагу, велику вагу. Отож, ідіть, навчіть всі народи. Благовістя. Добра новина, блага вістка. Друзі, ми як церква покликані. Дуже часто ми кажемо, слухайте, ці слова відносяться до учнів Ісуса Христа. Це вони тільки мали робити. Але коли ми читаємо Писання в контексті, ми бачимо не тільки вони. Говориться до всіх послідовників Ісуса Христа. Тут виникає проблема. Ви знаєте, я не раз чую, коли ми спілкуємося з людьми, люди завжди, послухайте, придумують причини, чому не робити це. Завжди придумуються причини, чому не робити це. В Україні свої причини, в Америці свої причини. Ви знаєте, найбільша проблема в Україні – це страх і сором. Як не дивно. Нібито і мова та сама, нібито і культура та сама, але мало є тих людей, які дійсно розуміють, що це завдання від Господа і благовістять людям, які не знають Його. Насправді мало таких. Ви знаєте, набагато простіше прийти послухати, гарно брати проповідують, хор чудово співає, гарна церковна програма. Але набагато складніше після цього там, за дверима церкви, знайти людей, які потребують спасіння. Оце набагато складніше. Але, пам'ятаємо, ми покликані благовістити. Це наше завдання, це доручення від нашого Господа. Повертаючись до страху і сорому, апостол Павло пише в посланні до Тимофія, друге послання до Тимофія, перший розділ, 8 вірш. Тож не соромся за свідчення Господа і Ісуса Христа, за свідчення Господа нашого, ні мене його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога. Далі в 12-му вірші він пише, з цієї причини я терплю оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я увірував, та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою. Друзі, апостол Павло пише до Тимофія, молодого служителя, не соромся, ти не маєш боятися, ти не маєш соромитися Євангелії або за свідчення Господнього. Ти не маєш соромитися цього. Я хочу поділитися моїм власним прикладом. Будучи пастором церкви, Господь багато говорив до мого серця, що я навчаю церкву, але чи сам говорю з людьми про Господа з невіруючими? І Господь дуже сильно обличав мене. І коли ми з дружиною молилися, ми зрозуміли одну річ – наші всі друзі, наші всі знайомі, вони в церкві.
Нам добре, приємно і легко спілкуватися з членами церкви, з нашими друзями. У нас є друзі, члени інших церков, ми з ними спілкуємося, в гості ходимо один до одного. Але коли стало питання благовістя, ми зрозуміли, що в нашому оточенні, на жаль, немає людей, які не знають Господа. І ми почали цілеспрямовано, конкретно молитися за це. Пройшло декілька місяців, Господь дає нам сім'ю. Познайомилися, запросили в гості. На чай, на вечерю. В українській традиції чекаємо відповідь. Пройшло декілька тижнів, вони вже дзвонять, кличуть у відповідь. Так познайомилися, зав'язалися стосунки, почали дружити. Запропонували читати разом Біблію. Через рік охрестили. Слава Господу! Друзі, і таких сімей, таких людей є дуже багато навколо нас. Але якщо я розумію велике доручення, ми починаємо молитися конкретно, щоб Бог дав людей. Повірте, такі люди є. Не тільки в Україні, в Америці. Українськомовні, я впевнений, що є. Недавно спілкувалися з одною сім'єю тут в Сакраменто. І вони дуже почали так само молитися, як ми з дружиною. І виявляється, коли почали молитися, йдуть десь біля апартментів, чують українську мову, підходять сім'я, познайомилися, виграли грін-карту, переїхали невіруючи, в нашому розумінні. Познайомились, запросили в гості чай, спілкування, почали спілкуватися. Сьогодні ці люди почали приходити в церкву. Слава Господу! Друзі, і в статистиці ми бачимо, що навіть в Сакраменто є багато більше невіруючих україномовних і російськомовних людей, ніж люди, які відвідують церкви місцеві. І ми молимося, щоб Бог показав, де знаходяться ці люди. Друзі, ми покликані як церква нести Євангеліє, благовістити. Слухайте, Бог захоплюється цим. Я знаю, що є багато в нас своїх проблем. Ми працюємо на роботі, важко працюємо. Тут в Сакраменто живе мій брат і допоміг мені попрацювати трошки. І я відчув, що значить фізично працювати. І дійсно, ви важко працюєте, я знаю це. І розумію тепер вже. Друзі, але все одно ми думаємо, що є люди, які потребують Євангелії, які потребують Ісуса Христа. Ще одна річ, останнє, що я хочу сказати. Друзі, благовістя – це духовна боротьба. Якщо я виходжу займатися благовістям цілеспрямовано, це духовна боротьба. Послання до Ефесян, відкриємо послання до Ефесян, 6 розділ. Пам'ятаєте, що в 6 розділі описується апостолом Павлом? Духовна боротьба і повна Божа зброя, в яку ми, як християни, маємо задягнутися для цієї духовної боротьби. І там він перелічує меч духовний, Слово Боже, пам'ятаєте, шолом спасіння, щит віри. І дивіться, в 15-му вірші, 6-му розділі, він пише, взувши ноги в що? В готовність Євангелії миру. Взувши ноги в готовність Євангелії миру, готовність нести Євангелію миру людям, які не мають миру з Господом в своїх серцях. Друзі, це духовна боротьба. І я бажаю кожному з нас, і собі в тому числі, щоб ми взували наші ноги в готовність нести Євангелію в цей світ. Нести Євангелію людям, які не знають Господа. Переживати, хвилюватися за цих людей. Апостол Павло каже і геленам, і всім іншим, я боржник. В чому боржник? Що ти гроші в них позичав? Ні. Я боржник Євангелію їм проповідувати. Друзі, хай Господь благословить і місцеву церкву, і кожного з вас. Мені дуже приємно бути серед вас. І нехай Господь буде з нами і навчає нас, як благовістити, кому благовістити, коли це робити, і використовує кожного з нас для розповсюдження Його царства на цій землі. Амінь. Амінь. Давайте помолимось.